Значить, власне, дещо з того, що я хотів сказати, вже було проголошено. Мені це, в принципі, навіть не розчаровує, навпаки, вселяє впевненість певну, що ми рухаємося дійсно в якомусь спільному правильному напрямку. От. Ну, почну так трошки з шутки, там оце ж там пан Ігор нас налаштував там кольори розглядати. Да? От зверніть увагу, Китай і Штати одним кольором. От вам і стратегія, я вже бачив, де, да? А я от подивився, Канада, Австралія і Україна одним кольором. І вже діаспора туди і туди, тобто це саме певні якісь конгломерації створюються. Да? От, не знаю, правда, чого тут Судан до нас то саме причепився, ну тим не менше. От, але якраз от, оптимістичний експертний висновок полягає в тому, що почувши все, що я тільки що почув, і ще раз продумавши це, значить, відчуваєш так, що тож раніше думали, що там, я не знаю, години 3-4, що в Україні головні проблеми. Да? Виявляється, у світі не менш важкі проблеми, і це вселяє увіреність в тому плані, що тепер це гарно. У світі взагалі. Да. Ну я ж кажу, що у них не менші проблеми, і наші проблеми це, в принципі, в багатьох моментах іграшкові. Але який позитив в цьому є? В цьому є позитив в тому, що якщо ми раніше кричали: «Ой, рятуйте, у нас проблеми», то тепер ми можемо заспокоїтися. Ми знаємо, що такі ж проблеми, може, і гірші там є, і зосередитися на тому, щоб певним чином тверезо оцінити ту ситуацію, знайти своє місце в цьому. У сусіда коровардовка. Підтягнутися до рівня їх. О, а от тепер, от, до речі, та дискусія, вона якраз пішла містком, бо якраз я про це хотів казати. Значить, ми побачили два пласти. Деякі геополітичні речі стосовно економічних, гарячих і прочих війн. І у відносинах держави і громадянського, ну, будемо так сказати, і людей. От. Так от, питання в тому, що, в принципі, я так слухав і, в принципі, раніше над цим задумався і про це хотів сказати, що, власне, весь світ переживає зараз певну кризу, але коли я почав роздумувати над тим, якого характеру ця криза, значить, ця криза, в принципі, це криза, яка схожа чимось, як підліток переходить там у юнацький вік. Да? Тобто це криза переходу, це криза зростання. Йде пошук, змінилися акценти в економіці, мається на увазі в виробництві. Ці акценти змінюються з масового виробництва на економіку знань, можливо, не знаю. Багато кажуть. Змінилися підходи в менеджменті. Це з конвейерного масового виробництва до мережевих структур. Змінюються підходи принципові на нові якості в інформаційній політиці. І, власне, весь світ, і Європа, як його частина, вони знаходяться в якійсь ситуації пошуку невідомих їм форм. Тобто це криза, не знаю, ініціаційного віку, можливо, світу. Тобто він переходить до пошуку якихось цих і блуждає в потьомках, він не може ще нащупати. От в громадянському суспільстві ця криза виявляється, з моєї точки зору, насамперед тому, що, в принципі, стара класична модель демократії не працює, тому люди на вулицях. Тому вони видумують, які б ще форми, як же ж тепер написати Конституцію. Колись її писала там три людини, і жила ця Конституція, там, ну, не Конституція, а певний уклад віками. Да? Зараз тут тепер всім скопом і кожного року мінять. Це йде пошук. Чим відрізняється, на мій погляд, ситуація, яка в Україні? От тут дуже важливо, з моєї точки зору. У нас це криза похмілля. Тобто, коли весь світ шукає чогось нового, то ми хочемо знайти себе у чомусь тому, що вже світ пережив і віджив. Тобто в той час, як світ шукає нову форму співіснування держави і суспільства, яка виходить за межі класичної демократії, Україна все ще вдосконалює демократію. Це якраз до того розмови, яка була. Тобто модернізація, якщо ми будемо йти шляхом, весь світ уже шагне там нове суспільство, а ми будемо займати ту нішу, то це та ситуація, в принципі, яку переживають багато слов'янських народів останні там 2-3 століття, починаючи, мабуть, з Петра, мабуть, я не знаю. От. Це ситуація, коли ми користуємося об'єдками, які вже там вони в них віджили, вони цей старі меблі виставили, а ми одраз їх і підбираємо і намагаємося сказати, що ми по-новому меблюємо свою квартиру. Тому отут якраз і є проблема. Дуже багато тих форм взаємодії між державою і громадянським суспільством, які були в першій частині,
Значить, для нас не підходить тому, що там був, в тому вигляді, як воно є, там був певний дуже великий період усталення. Я так подумав, так от сидів, я кожну форму, яку називали, да? Ну хай ще там лобізми можемо якимсь чином. А от оце як там, по тісі. А партисипейтери бачите, так. Оце у нас вже це саме, вона у нас не спрацює так, як спрацьовує в них, бо це от нам показав хто, Близнюк, да, сказав, давайте всій областю скинемося перемонтувати дороги. Да? Ми вже знаємо, куди це спільне бюджетування піде, на яких машинах він буде далі їздити і так далі, і так далі. Точно це інше, це бюджетування, це, бачите, це бюджетування, планування бюджету. Я розумію, але... Бюджетування, тому що ми будемо... Так, ні, ну я розумію, але тим не менше, точно так же, в принципі, і петиційні, знову ж таки, веди нас зараз електронне голосування, та я думаю, що президент Янукович би зааплодірував, бо треба було б, не треба було б витрачатися на кучу протидій, а просто витратити на гарний сервер, який там підключиться і ще порахує так, як треба. І не для хакера одного. Да, а тобто, навіщо хакер? Тобто, я до чого? Зразу там... сервер, він правий, тут достатньо. Значить, справа в тому, що просто для того, щоб спрацьовували у нас ті механізми, які зараз там нащупує Європа і там, які вони намагаються вдосконалювати, нам не достає цього там 2-3, там, я не знаю, 4 віки досвіду. От, колись було, я ж кажу, що Київська Русь, вона впереді планети всій. Відкинула рабовладіння, там була там прогресивні форми управління і так далі. Потім це було втрачено. І оці 2-3 роки нам ще, тут от проблема в тому, що з одного боку нам вже треба виходити, не підбирати старі меблі, а шукати нові дизайнерські рішення для меблювання. З іншого боку, ми не зможемо так швидко перескочити, ну це в принципі проблема, на яку я не знаю відповіді. Як зробити так, щоб оце вийти на новий рівень? Екстерном. Екстерном перепригнувши через оце, щоб не втратити якість. Ми вже перестрибували через капіталізм. Ну тим не менше, розумієте? Прямо світовий соціалізм. Тим не менше, в принципі. Колись мій син там досліджував тему довгих хвиль в економіці. От, і я там якось теж до цього прилаштувався. Так от, існує теорія, що ну, розвивається світ там по етім, довгі хвилі, це 50 там, років і так далі, і так далі. І от ми аналізували там статистичний матеріал, і було таке цікаве дослідження, порівняти, припустимо, довгі хвилі розвинених країн, і ті країни, які розвиваються, але мають, припустимо, там брали Аргентину, Чилі і ще якісь такі, як вроді там спочатку прорив, потім криза, да? І брали такі, як Китай, Індію і так далі. Да? Так от на цьому просто статистичному матеріалі стало дуже гарно видно, що ті країни, які все-таки прорвалися із дуже мало розвинених до все-таки мають зараз дуже цікаву динаміку, от вони таки змогли зробити в економіці оцей якісний стрибок. Тобто не стільки підтягуючи все інше, вони не пішли шляхом, що тим треба так, що фабричне производство, індустріалізація, монополії там, і так далі, і так далі. І потім тільки буде інформаційна економіка. Вони знайшли своє місце завдяки, мені здається, насамперед до цьому баченню перспективу, а не в тому, що ми повинні пройти всі возрасти шаг за шагом, так як це було. І тому у них дуже демонструвалося дуже пришвидшено ті саме. Тому що вони, ну розумієте, людина, яка перший раз трує шлях, чому це там світу Європі не позавидуєш, бо їм прийшлося як першим все проходити. Да? Пане Тарасе, ви в Китаї були? Племінник приїхав і сказав, що там печерний, тобто розшарування настільки велике. Питання не в тому, питання, я ж кажу, тільки виключно з економічного, це статистика. В печерному віці. Інвестиції, переріст валового продукту, динаміка. Мається на увазі не в тому плані, що вони стали краще, ніж Штати. Хоча, до речі, от сьогодні готувався, побачив якась карта, там в Італії була опублікована, розглядається всерйоз проблема, що Штати, Китай чи Америка називається. Да? Тобто от вони скоріш там об'єднаються. Ну, власне, я на цьому хотів би завершити. Тобто, і прошу, якщо у когось будуть думки, цікаво було почути, саме як нам, не ідучи, не пасучи задніх і не підбираючи старі меблі, все-таки з одного боку, а з іншого, так інтенсифікувати, щоб не стати уродцями. Да? Коли дитина одразу з младенчеського возрасту одразу стане там якимось професором. Да? Потім все рівно це, з цього нічого гарного не відбувається. Дякую за увагу. Дякую.